Обіцяли, що нічого не будуть робити. Що він провокує? І ви дивитеся на то спокійно. Не сваріться. Не сваріться. А як же так? А ви хто, пане? Хто? Я українець. І я не хочу тої провокації, ми скажемо. Я герой! Розумієте? Просто йшли біля. Так, я йшов. І вони казали, що вони не будуть абсолютно нічого говорити. Вони і за Шухевича, за Бандеру, за всіх не говорять. І кричать, провокують. Ви подивіться на них. Дякую. Як вас звуть? Неважно.